встановлено з метою запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 з причини коронавірусу SARS-CoV-2. А тепер те, що дійсно говорить Дмитро Сергійович, нам все-таки хотілося озвучити ті цифри. За період пандемії захворіло 234,395 людей, які звернулися за медичною допомогою до лікування профілактичних закладів. Якщо це говорити до всього кількості населення, то це захворіло 17,7% населення нашої області. Якщо говорити про кількість одужалих із початку пандемії від захворівших, то це 97,9%, одужало 229 людей, це є позитивно в цьому плані. Але, на жаль, ми мали випадки, і ті, які сьогодні є, це летальні випадки, це 4629 людей, які сьогодні померли. Це вдалося нам зробити всім завдяки тому, що ми розуміємо, як ми на початку все це розпочинали, як ми проводили засідання штабів, як ми формували відповідно ізолятори, як ми приймали, розпочинаючи наших громадян і Нові Санжари з Ухані, як ми все всі переживали і боялися, як ми боялися про те, що зупиниться бізнес, але з усіма зусиллями нам вдалося все-таки на території області стабільно мати ситуацію. Ми не мали проблем щодо забезпечення киснем. Дякую всім тим, хто виробникам, які є на території нашої області. Постійно цілодобово працював штаб, рішення були неоднозначні. Штаб очолював Дмитро Сергійович. Я думаю, він зараз теж підпише розпорядження, бо є доручення відповідне від керівника центрального штабу. Тобто всі з усіма зусиллями ми це зробили. Як ми переконали громадян в тому плані, що треба дотримуватися особистої гігієни, що треба дотримуватися дистанції, вчили культури, санітарії і таке інше. Як ми зверталися до власних